Ти купив печенюжок? Заварюй чай. Слава Україні! В етері некоротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Sea of Thieves – море крадіїв, попереднє замовлення якого вже можна зробити на PS5, зайняла перше місце в британському та американському PS Store. Великий успіх. До речі, в українському PS Store лідерські позиції займає трилогія Stalker, що ось-ось нещодавно релізнулась. Гроші ділимо, кейс віддаємо Сидоровичу. Sony буцімто випадково виклали демку Stellar Blade, 40 хвилин з якої гуляло ютубами. Але Sony оперативно розпочали банити ці відео, тож їх із часом ставатиме дедалі менше. Проте... Це інтернет, він пам'ятає все. Допитливі користувачі відкопали в цій демці доволі відверто скіна головної героїні. А враховуючи фізику наявну в цьому проєкті, це виглядає дуже навіть провокативно. Якщо вчора, товариство, якщо вчора розпуста була тут вот, зараз вона де, хто мені скаже? Том Гендерсон стверджує, що новий Ghost Recon має релізнутись десь у наступному році і буде гратись від першої особи, на відміну від попередніх частин цієї франшизи. Гей, що за, блін, дебільні жарти? Ubisoft розпочали знімати кіно за мотивами серії відеоігор Watch Dogs. Головну роль зіграє Софі Уайлд. Інтернетами вже несеться купа мемів, що вона гратиме Ейдена Пірса. Це загально визнаний жарт. Nintendo теж офіційно оголосили свої плани щодо екранізації. Кажуть, що фільм про Маріо потрапить на великі екрани вже 3 квітня 2026 року. Як карта ляже! Deviation Games, студія, що складалася із колишніх розробників Call of Duty, тишком-нишком закрилась. Проєкт, над яким працювали з 2023 року, вони так і не встигли анонсувати. Бачив. Де? Я встиг, вже пізно. Fortnite таки вийде на iOS. Apple розблокували аккаунт Epic Games. Нарешті це закінчилось. Неочікувано безкоштовний файтинг від ВБ під назвою Multiversus повертається. І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий. Таке кисло зібралось. Такий сум, матюхи. Ой, чого тут тільки нема? Гра знову стане доступною з 28 травня. До ростеру докинуть кілька нових персонажів, а до самої гри – новий ПВЄ-режим. Крім того всього, Warner повідомили, що гра перейде на 5-й Unreal. Прогрес. До того ж, розробники PUBG повідомили, що вже незабаром їх проєкт також перейде на 5-й Unreal Engine. Не повторяйте за мною. Бо повторите, пожалієте. Інтернетами ширяться плітки про запуск передплати Xbox Game Pass Ultimate в Україні. Звичайна ПК-версія цієї підписки вже була доступна і до того. Але тепер начебто буде доступною і на консолях. Ймовірно, заразом із регіоном. А ще подейкують, що із хмарним сервісом xCloud. Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть. Серії ігор Monster Hunter виповнилося аж 20 років. Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр. На ПК релізнули ще одне доповнення до онлайнових стародавніх сувоїв. А на консолі це DLC має завітати 26 березня. Це правда. Просто перевіряю перевірне. Ті ж самі інсайдери, що зливали інформацію про вихід Цушіми на ПК, тепер стверджують, що наступним проєктом на черзі отримати ПК-порт буде друга частина Last of Us. Так, я тобі повірив. Якийсь невідомий Том Брайдер, навіть без підзаголовку, отримав вікового рейтинга в Австралії. До речі, не 18+, а всього-навсього 15, тож це навряд чи продовження тих самих трьох попередніх ігор. А що ж так?
Сем Лейк повідомив, що закінчив записувати моушен кепча для свого персонажа, що з'явиться в доповненні до другого Алана Вейка. Саме DLC, подейкують, варто чекати ближче до літа, а наступне тоді десь аж взимку. Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити. Що-що, а це вона вміє. Що ви за люди? Мережею шириться ще один злитий трейлер гри від інсомніаків. Показує, блін, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається. Цього разу скасованого спайдермена з кооперативом на 5 гравців. Показувати я вам його, звісно, не буду, бо ще Sony забанять. Одним словом скажу, що концепт виглядав дуже круто і шкода, що гра так ніколи й не вийде. Чому ти досі сумуєш? System Shock Remake таки релізниця на Xbox та PlayStation. Як старого, так і нового покоління. 21 травня цього року. Справді? Отак. Легендарний Акума доєднається до ростеру 6-го стрітфайтеру, а от коли саме, поки невідомо. Кажуть, до кінця березня точно буде. Акума, this has gotta stop. No one's seen you for 6 months. I'm going to Coom. Вихідці з Activision, Naughty Dog та id Software заснували власну студію та назвали її Empty Whistle. А також встигли ще анонсувати проєкт, який розробляють. The System буде AAA імерсивним шутером, події якого відбуватимуться в антиутопічному науково-фантастичному світі. За музяку в грі відповідатиме Мік Гордон, якого притягли, напевне, колеги з id, але після співпраці з росіянами згадувати його якось огидно. Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!». А тим часом колишній гейм-директор Star Wars Jedi та God of War 3 Стіг Асмусен також вирішив відкрити власну студію та назвати її Giant Skull. Ця компанія, в свою чергу, теж працюватиме над AAA, але на відміну від The System, їх ще не анонсований проєкт буде наративно-пригодницькою грою від третьої особи. Ага, зрозуміло, цікаво. Студія Critical Hit Games анонсували дуже стильний ретро-футуристичний детектив від першої особи під назвою Nobody Wants to Die. Точної дати виходу знову ж таки нема, але обіцяють встигнути до кінця цього року. Маємо кілька днів до закриття коду. Дайте мені обміркувати одну дрібницю. Дайте обміркувати. Глек Кейлі заанонсував цьогорічний Summer Game Fest на 7 червня. Трансляція розпочнеться вночі о 23:00 та триватиме приблизно 2 години. The video game industry has come together. Why do you come? Capcom відзвітували, що напродавали ремейків четвертого Resident Evil на 7 мільйонів копій. Ми багаті! Релізнулась нова прошивка для п'ятого PlayStation. Покращили звук за динаміків контролера та вбудований в нього мікрофон за допомогою Xi, який гаситиме навколишні шуми. Додали можливість регулювати яскравість, а також можливість малювати на екрані під час його поширення. Йой, найбуде. Ed Boon офіційно заявив, що камео Джанет Кейдж додадуть до першого Mortal Kombat вже 27 березня. You got caged. Сейбери прибрали на своєму сайті всі згадки ембрейсерів, але при цьому, на жаль, все ще лишили згадку Foe Games. Ну що його казати, коли воно, звісно. Сполучені Штати офіційно заявили, що заблокують TikTok, якщо китайська компанія його не перепродасть іншому некитайському власнику. І цю новину я б не додавав у випуск, аби його не надумав придбати колишній керманич Activision Blizzard, сумнозвісний Бобі Котик. Та не кажи. Ці коти вже заїбали. Ubisoft оприлюднили дорожню карту підтримку принца Персії «Втрачена корона». Це ж мапа. Та невже? А там відразу три доповнення. Перше обіцяють випустити вже 20 березня, а от повноцінний сюжет не мають встигнути доробити до кінця цього року. А може ні.
Одна гра Capcom проведе спільного івента з іншою. А що, можуть собі дозволити? Мова йде про шостий Street Fighter та Monster Hunter, до 20-ї річниці якого ви зможете одягнути свого вуличного бійця у спеціальний набір обладунків. Чи можна зайти подивитися? Тічка лисого. Просто зараз в епічній крамниці роздають Deus Ex Mankind Divine. Абсолютно безкоштовно. Якщо можна, я заплачу тобі трохи. Це безкоштовно. До речі, про епіків. Тім Свіні написав листа до Valve, де в контексті політики вентилів обізвав їх діркою від дупи. Дядько Гейб на таку провокацію не повівся та відповів питанням, чи часом там не потекла стріха у пана Свіні. Тю-тю, ти шо? Якщо вже згадали, то просто зараз у паровій крамниці застартував весняний розпродаж. Тож якщо ви хотіли щось придбати, а вам не ставало на те коштів, то саме час. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите. З 26 березня ви зможете увімкнути трасування променів у Diablo 4. Звісно, якщо на те буде спроможна ваша відеокарта. Я не розумію цього. Наслід кого немає. Ще поки не офіційно, але судячи із папеїв та інсайдів пана Шрайера, 4A таки відійде до Сейберів. Разом із ними ще одна українська студія, Fractured Byte, також відходить кацапський Сейбер. При цьому права на серію Метро залишаться в Ембрейсерів. Проте оце ще одне Метро вони таки дороблять разом. Але, як на мене, краще б вони масово звільнились та зібрались в якусь іншу незалежну студію, ніж бути під російським видавцем. Я дам тобі час. Пропозиція серйозна. А що тут думати? Релізнулась Дюна Імперіум, колишня настільна гра, яку адаптували для комп'ютерів. В проєкті є офіційна українська локалізація. Базовано. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.